У Миколаєві на вулиці Пограничній ремонтують теплотрасу. Під час засідання в міськраді обговорили стан теплотраси на вулиці Московська. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за яку зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. В Миколаєві на двох ділянках теплотраси на вулиці Пограничній, де виявили пориви, почались ремонтні роботи. Теплопостачання до низки об'єктів, дотичних до магістрали, що ремонтують, поки що не перекривали. Хто та наскільки може залишитись без тепла, дізнавались кореспонденти Суспільного. Тимчасово без тепла можуть залишитися 10 будинків, училища фізичної культури, два дошкільних навчальних заклади, один з яких – дитячий садок «Сонечко». Адміністрація закладу говорить, що до відключення центрального опалення підготувалися. Ми чули, що можуть відключити, але при бесіді ми спілкувалися з ТЕЦ і ще невідомо, будуть відключати чи ні. Якщо будуть, то ми попередимо всіх батьків і я думаю, що це буде недовго. Дітей ми будемо приймати, діти будуть вдягнені тепло, і в нас є у кожній групі обігрівачі. Я гадаю, що це не буде проблемою. Погранична громадянська та погранична Корабелів. Тут зараз проводяться підготовчі земельні роботи. Ця теплотраса на балансі підприємства «Миколаївська ТЕЦ». Зараз порив на громадянській намагаються усунути без перекриття теплопостачання. Наразі я вважаю, що по другому дефекту, той, що буде, скоріш всього, з відключенням, ремонтні роботи будуть близько 12 годин. Це зв'язано з тим, що треба відключитися, злити воду, заварити та потім заповнити мережу. А тут будемо робити все для того, щоб без відключення на перетині пограничної та громадянської будемо все робити, щоб відключення не було. Визначились із умовами, за якої погоди відключатимуть від теплопостачання. До того часу, поки вони не виконують земельні роботи, поки не будуть впевнені, що в них є всі матеріали. До того ж, завтра очікуємо плюсову температуру. І тільки за цих умов буде відключений теплоносій і будуть проводитись ремонтні роботи. Ознайомитися з повним списком адрес, які можуть відключити від теплопостачання, можна на сайті Миколаївської ТЕЦ. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Малій залі Миколаївської міської ради вперше відбулась міжвідомча нарада стосовно стану теплотраси на вулиці Московській, в якій постійно утворюються пориви. Представники профільних департаментів та керівники теплопостачальних підприємств обговорили можливість заміни цієї магістралі в цілому. Довжина теплотраси на вулиці Московській – 1315 метрів. За попередніми підрахунками представників ТЕЦ, її заміна коштуватиме близько 50 мільйонів гривень. Робити проєкт тільки по вулиці Московській і тільки по реконструкції мереж ТЕЦ буде невірно, тому що треба врахувати мережі всі інші. Ми закінчимо це питання, враховуючи інтереси всіх. Всіх організацій, в кого там є комунікації і проєкт вже, тобто дозвіл і гроші на проєкт, на нашій мережі є. Проєкт реконструкції зараз в розробці. Роботи виконати планують у 4 черги. Сьогодні зібралися, щоб обговорити варіанти ремонту і інших комунікацій, які пролягають вулицею. Власники яких – спецзв'язок, Миколаївгаз, водоканал тощо. Щоб не розривати вулицю кілька разів. Звісно, при здійсненні цього проєкту бажано всі ці дрібні водопроводи замінити. Інше питання – що перетинають вулицю Московську. Так, перетини Московської є. Як і вся каналізація, ось йде там і на Спаській, і Велика Морська. Всі земляні роботи, які передбачають зняття дорожнього покриття та обмеження руху автотранспорту, необхідно детально обговорити та скоординувати, дійшли згоди учасники наради. Також порушувалися питання модернізації тепломережі та співфінансування ремонтних робіт. Обсудили питання щодо альтернативних шляхів опалення соціальних об'єктів та перспективи фінансування даного проєкту.
така цікава, отримали таку цікаву експертну дискусію і на майбутнє роздали деякі підготовчі моменти, щоб більш детально вже заходити в технічні параметри для того, щоб проєктування відбувалося з урахуванням усіх нюансів. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Наступний випуск новин вже о 8:00. До зустрічі за півгодини. А я передаю слово у студію «Нового дня», тож не перемикайтесь.